Роками злодії у великих погонах підточували армію мов шаші. І коли напав ворог, його зустріли добровольці без зброї та голодні солдати без командування. Сьогодні на фронті є досвідчені професійні командири. Проте на чолі війська залишаються тилові щури. Україні потрібні бойові командири, а не паркетні генерали. УКРОП – Українське об'єднання патріотів.